Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. І ми продовжуємо знайомити вас з людьми, які наближають нашу перемогу. Поряд зі мною офіцер підрозділу розвідки десантно-штурмових військ, автор книги для дітей «Подорож України» та «Чарівний дракон» Андрій Максимчук. Пане Андрію, ми вас вітаємо в гостях у студії. Бажаю здоров'я. Навіть не знаю, з чого почати, зі служби чи з творчості. Напевно, давайте з того, що було раніше. Знаю, що ви військовий за освітою, так? Так. Так. Ну, закінчив академію в 2013 році харківську і відразу ж приступив до служби. До 18-го року проходив службу в Києві. Далі за умов закінчення контракту звільнився та працював на волонтерських засадах, працював керівником будівельної компанії та потроху писав вірші, в вільний час займався ковальством, виготовляв скульптури з металу та... А чому, власне, вирішили піти зі служби і більше так прийшли до творчості? Душа лежить до цього з самого дитинства. А потім знову повернулися, так? А потім знову повернувся, так як повномасштабне вторгнення і капітан, офіцер, який вчився на це, який безпосередньо знається в цьому ділі і не могли бути осторонь. Взагалі. То як для вас почалася повномасштабна війна? Можете пригадати той день, 24 лютого 22-го року? Так. Я проснувся від вибухів. Від вибухів, гулу ракет, літаків та сирен в самому Києві. Відразу взяв дітей, відвіз їх до села на Хмельниччині і повернувся уже в 5-й годині ранку, 25 лютого. 25 лютого я вже був в військкоматі, звідки і почалась моя війна. Перші бойові завдання, які виконували, де, на яких напрямках? Це була Київщина, після чого через Житомир перейшли знову на Київщину, але з боку Чорнобильського напрямку. У нас є відео, прокоментуйте, будь ласка. Це захід на Чорнобильську зону. Власне, бачите, рукавичок ще навіть не було, ми в таких... В чому прийшли, що хто з дому взяв, якою зброєю, власне, кожен вмів користуватися до цього часу. Ту взяли в руки та, пересікши КП Овруч, Давидки, перейшли уже безпосередньо до Прип'яті, до Чорнобиля. Ось цей прапор був встановлений на блоці керування енергоблоками. І саме в зоні Чорнобиля які завдання виконували? В Чорнобилі відтісняли ворога, відтісняли русню, також проміновували шляхи та проводили розвідку. Так, Прип'ять, це вже цим літом наш песик. Це Чорнобиль також, ззаду нас в Прип'яті блок керування, так, і, власне, наші танки, ми заходили 10 танками, на жаль, 2 танки було втрачено під час виконання цієї місії взагалі, і один навіть, царство їм небесне, з екіпажем. Дуже шкода згадувати про втрати побратимів. Всіх шкода, дуже боляче, дуже. І, власне, от що було далі після звільнення територій на Київщині, де продовжили нести службу? Після Київщини ми повертались і нам пообіцяли 3 дні відпочинку, але натомість ми відразу переїхали на ешелон
та вирушили до Сіверського Дінця, поближче населений пункт Петрівське. Через Протопопівку спустилися донизу, та ми перший підрозділ, власне, 132-й окремий розвідувальний батальйон, який пересік річку Сіверський Донець і почав підготовку шляхів до славетної Харківської операції. До речі, є у нас відео в контексті Сіверський Донець. Ось ми зараз бачимо, що відбувається. Розкажіть. Військовослужбовці на човнах, які, до речі, надала нам одна з ваших фірм міста Дніпра, дуже хороша жіночка, допомагає цими човниками і до цієї пори забезпечує. Зрозуміло, що на війні легко не буває, і все ж, яке із бойових завдань, чи, можливо, їх було декілька, вважаєте найскладнішими? Найскладніше, звичайно ж, ті завдання, коли ти втрачаєш друга, коли втрачаєш побратима. Але якщо б по загальному, то це мінування селища Рудневе, коли просто зайти туди було неможливо. Це було явно шлях в один кінець. Погодилося тільки 6 людей, один з них я. Я шаленіших героїв не бачив за все життя, знаєте. Просто, щоб туди піти, взяли по 4 міни кожен, без прикриття і буквою «П», якщо рахувати, перед це селище Рудневе, зліва, справа були позиції ворога, а ми просто пройшли між ними, дійшли до селища і промінували його. Крайня точка мінування була 150-170 метрів, було вже чітко чути голоси ворога. Ми промінували і звідти вийшли, звісно ж, цілі. Ось сижу перед вами. І щира вдячність вам від всього нашого колективу за вашу мужність, за вашу сміливість, за те, що щодня, щомиті наближаєте нашу перемогу. Зараз ви несете службу на Запорізькому напрямку. Яка ситуація на фронті? Як налаштовані наші воїни-захисники? Звичайно ж, наші воїни налаштовані тільки на перемогу, лише на це. Ніяких думок про якісь перемовини, про замороження цієї війни ні в кого немає, тому що дуже багато вже втратили і великою ціною ми дійшли ось до цього дня, до цього моменту, до цієї хвилини. Налаштовані всі тільки на перемогу, налаштовані всі героїчно, але я вам скажу, що дуже важко. Такої війни, як на цьому напрямку, я на жодній локації ще не бачив. Просто голі поля, те, що називають посадками, там просто, не знаю, вже навіть дерев не осталось, вже навіть пеньків не осталось, все перекришено. І в чистому полі воювати – це якийсь 43-й рік повернувся, знаєте. Дуже важко, але перемога за нами. Тільки так. Однозначно, інакше так. І бути не може. Так. Ну що ж, тепер, власне, про творчість. Ви автор книги, сьогодні принесли її так. До студії. Книга ця для дітей, називається «Подорож Україною» або «Чарівний дракон». Так. Розкажіть, як з'явилася ідея? Власне, ідея з'явилася не в мене, в мого сина. Йому на той момент було 4,5 роки. Він дуже обожнює цих міфічних тварин, міфічних істот, драконів. І син мій Мирослав говорить: «Тато, а чи не міг би ти написати книгу про дракона?» Ну, як я можу відмовити? А чому саме про дракони? Тому що він просто марить і мріє оживити дракона, він мріє знайти ДНК динозавра і динозаврів також оживити в нього. Це позитивний герой чи навпаки? Позитивний. Тут позитивний герой.
Я вам, до речі, книжечку підпишу після ефіру, ви прочитаєте і все зрозумієте. Щоб зараз було без спойлерів, я просто пораджу читати українське, популяризувати українське, купувати книгу «Подорож Україною» та «Чарівний дракон», адже це не просто книга, а книга, яка наближає нашу перемогу. Всі 100% коштів з цієї книги йдуть саме на підтримку підрозділу розвідки, на підтримку 132-го окремого розвідувального батальйону. І вже я рахую, що багато потреб завдяки людям, які купують цю книжечку, закрито. Ну, як ви знаєте, ми зараз частково функціонуємо, частково воюємо за рахунок волонтерської допомоги, меценатської допомоги. Держава все не перекриває всі потреби. І ось, власне, ця книга, ідея, вже моя з'явилася, коли я пригадав слова свого сина і пригадав, що в мене вже в голові є якась зложена плюс-мінус історія про це, я її склав. І щоб люди не просто просити гроші, тому що капітану, офіцеру випрошувати гроші якось трошки, ну, з моєї сторони, знаєте, якось трошки незручно. Тому ви знайшли такий вихід, так, достукатися до сердець купи дітей. Так. До речі, який основний меседж книги, що хотіли нею донести? То це ж будуть спойлери. Ви мене підштовхуєте на це. Основний меседж книги – це віра в себе та любов до оточуючих. Узагальню так. Решту прочитаєте. Так, не треба розкривати всі таємниці. До речі, от ви сказали, що надихнув і попросив написати книгу ваш син. Він же сам її вже прочитав, так? Так. Які у нього відгуки і які відгуки в інших дітей, які вже з нею ознайомилися? Трошки розтягну відповідь на це питання, тому що я вірив, хотів і розраховував, що вона буде дуже популярною, ну, тому що амбіції я немаленькі завжди маю на кожне питання і на кожну справу, яку роблю. Але саме такі відгуки, які я отримую, такі смс, які шлють, такі повідомлення, які шлють і розповідають своє враження про цю книгу інші люди, дуже гріють серце і бажаю написати наступну частину. Тобто продовження історії так, ще буде? Так, ще буде. Знову ж таки, розумію, що не хочеться розкривати всі таємниці, а от які цікаві факти про Україну, про її минуле, про сягдення, можливо, якихось важливих історичних персонажів можна дізнатися з цієї історії? З цієї історії я знову не буду спойлерити, але загально з цієї книги, з цієї історії ви дізнаєтесь про реальні історичні місця, історичні пам'ятки, 4 замки, які є на території нашої України, та реальних героїв, історичних постатей, які проживали, які творили, і згадки, про яких можете знайти, про деяких не в багатьох джерелах. Щоб написати про них, я трошки покопався більше в себе в голові, тому що не було інтернету, то, що я знав раніше і вже пізніше дописував. То писали ж уже під час повномасштабного вторгнення, так? Так. А як взагалі вдається поєднувати службу, виконання бойових завдань з творчістю? Сплю мало. Не те, щоб безсоння. Але виглядаєте бадьоро і оптимістично, як вам вдається? А там просто сніг на дорозі, то пильність була підвищена, поки їхав до вас. Так, сплю менше, тому що, щоб щось мати, треба щось віддати, так воно і є. Приходиться швидше обслуговувати зброю,
швидше обслуговувати свою екіпіровку і менше спати. Ось так і отримуємо вірші, книжки. І тим самим допомагаєте своєму підрозділу. Макс Ван Форсайт, чому саме такий творчий псевдонім? Я цю книжку відразу, коли писав, з думкою вже був, що вона піде за кордон, що вона буде переведена на різні мови. І, власне, Максимчук Андрій, моє ім'я та прізвище, воно в головах жителів інших країн не так буде звучати, як ми до цього звикли. І хотів забрендувати якось ім'я, псевдонім вигадати. Якими мовами перекладаєте, до речі? Англійська та німецька. Так. І мені важче було придумати псевдонім, мабуть, чим написати книжку. Я стільки ламав. Довго ламали голову над цим. І одної ночі я просинаюсь, він мені приснився просто. Макс, власне, скорочення від мого прізвища Максимчук. І Максом багато дуже хто мене називає. Власне, і ви називали. Добре, я перепрошую ще раз. Тому що в Телеграмі ви підписані саме так. Макс Ван Форсайт, так? Так, Ван – це в скандинавських країнах приставка до прізвища «з звідки», з якого місця. А Форсайт – моє село, де я народився, Чотирбоки називається. Форсайт. Чотири боки. Макс з Форсайт, зрозуміло. З Чотирбоки. До речі, Бетмен – такий ваш позивний у війську. Чому? З початку повномасштабного вторгнення я збирався, то що розповідав, коли дітей відвозив, я збирався дуже швидко, одів тактичні штани, тактичні черевики, якусь кофту на швидку руку, і не знаю чому я одів чорне кашемірове пальто. Перший місяць я воював в чорному кашеміровому пальто, і всі там чорний плащ, Бетмен, і так і повелося. Тобто це вже побратими вигадали для вас такий позивний. Хотіла ще запитати, знаю, що ви захоплюєтеся виготовленням скульптур з металу. Так. Коли з'явилося це захоплення, які улюблені теми, що виготовляєте? Це захоплення, мабуть, з'явилося ще з народженням мене, тому що мій прадід був ковалем, і десь воно на генному рівні, мабуть, так і відложилось. Але я не знав про це. І в 18-му році, коли я звільнився, познайомився з людьми, в яких була кузня. Я до цього взагалі не знав, що є ковалі ще в 2018 році. І тим більше, що скульптури оці з металу робляться десь не на заводі, а реально руками. Я прийшов і наступного дня просто друг мені говорить, я тут роблю сову, попробуй виготовити пір'їну. Я такий, я не знав взагалі, що є ковалі, а ти тут хочеш, щоб я пір'їну тобі з металу? Тим більше така делікатна робота, тонка пір'їну. Вдалося? Вдалося, відразу вдалося. І мені настільки це сподобалось, що я просто від того часу включив це до списку своїх хобі і почав займатися виготовленням скульптур з металу. Небагато залишається ефірного часу, все ж повертаючись до вашої книги, де її можна придбати? Власне, її можна придбати із сайту. Якщо ви в Google пошуковику напишете «Подорож Україною» та «Чарівний дракон», це виведе на сайт oneforsight.com латиницею, або ж на мій інстаграм-профіль. А далі вже кроки будуть логічні. Знову ж таки, повторюся, виручені кошти йдуть на підтримку вашого підрозділу. Звичайно. А чого саме зараз найбільше не вистачає? Зараз найбільше не вистачає дронів. Просто втрата йде до 5 штук за день. І вони потрібні на постійній основі. Тобі, щоб
можна було коригувати роботу груп наземних, щоб можна було робити скиди. І я не говорю тільки про смертність, тільки про те, щоб нищити ворога, а я говорю навіть про воду, яку потрібно надати пораненому військовослужбовцю, поки його не евакуюють звідти і коли не можна до нього просто дойти пішки, і він потребує цього, розумієте? Тобі ж дуже широкий обсяг робіт зараз саме квадрокоптерів дронової техніки. Я саме про безпілотні літальні апарати зараз говорю, тому що і наземні дрони зараз просуваються, але так як зима і зараз болото, то тільки зараз говорю найбільша про... необхідність. Так, так, тільки про це. Дякуємо вам, Андрію, що відповіли на всі наші питання, за те, що ви робите, за вашу творчість. Але ще хочу запропонувати вам бліц. Це рубрика коротких запитань і відповідей, якщо не заперечуєте. Не заперечую. Тоді починаємо. Починаємо. Яка книга найбільше змінила ваше світосприйняття? «Квітки для Алджерона». А чому? Вона дуже мене вразила своєю манерою написання. Він автор. І сама книга дуже глибоко описує людську сутність та події, які відбуваються навколо слабких і сильних з різних сторін. Яку головну настанову даєте побратимам перед боєм? Перед боєм завжди я читаю 91-й псалом та наголошую про те, що для чого ми сюди прийшли. Тому що коли страх діє на мозок, завжди хочеться повернутися назад. Я навіть про себе говорю, не навіть, а про себе говорю зі своєї сторони, що завжди думаєш, можна ж по-іншому, можна завтра, не сьогодні. Але завжди нагадую, для чого ми тут і що за нашими спинами наші рідні, наші батьки, наші сестри та наш народ. А що от головне варто усвідомити українцям, кожному із нас на другому році повномасштабної війни? Багато дуже почали забуватися про те, що війна. Тому що я буваю і в Києві, і в інших містах, і я бачу дуже багато осіб, які просто відпочивають, просто живуть так, якби нічого не відбувається, так, якби не віддають свою кров, своє життя люди зараз на фронті. І я скажу своєю основною фразою, своїм крилатим висловом, що сила в єдності. Не потрібно цього забувати. Ми тільки разом можемо перемогти ворога. І тільки тоді, коли кожен буде працювати на перемогу. А до речі, що зробите ви особисто, коли настане наша перемога? Найперше? Найперше. Висплюсь. Найперше, я просто в тиші хочу виспатись. Щоб було ще більше наснаги для творчості. Так, так. Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Щиро дякуємо, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Дякуємо, що наближаєте нашу перемогу. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з офіцером підрозділу розвідки десантно-штурмових військ, автором книги для дітей «Подорож Україною» та «Чарівний дракон» Андрій Максимчук був гостем студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.